Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І наразі ми говоримо про таке. Реабілітація під час війни. НСЗУ планує запровадити новий пакет для постраждалих і цивільних, власне, і військових. Сьогодні в наших гостях начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шоліка. Вітаю вас. Також сьогодні в наших гостях експерт з реабілітації департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА Ігор Чабаненко. Вітаю вас, пане Ігор. Ну що ж, почнемо все ж, пане Ігор, з вас. Розкажіть, будь ласка, наскільки сьогодні важливо є реабілітація? Адже фізично травмуються військові, цивільні. Кожен день десятки людей через російську агресію все ж від цього страждають. Наскільки важливо є сьогодні реабілітація? Дякую, Ганна, за питання. На даний момент реабілітація в даній ситуації, яка зараз існує, надзвичайно важлива. Система реабілітації взагалі в світовій медицині має велике значення. Я сказав би так, що на даний момент реабілітаційні наші всі установи, взагалі реабілітація в Україні, прийняла на озброєння світові стандарти. Тобто реабілітація згідно з новим законом України, він вже нині чинний, реабілітація передбачає три етапи. Це гострий період, це підгострий період і період довготривалої реабілітації. Ну, взагалі термін сам по собі, якщо говорити правильно, це медична реабілітація, тому що реабілітація буває різна, там психологічна, немедична, якісь види. В даній ситуації, ну, щоб було зрозуміло не медикам, ну, наприклад, у людини стався інсульт. Гострий період передбачає лікування людини в лікувальній установі, де передбачений цілодобовий анестезіологічний нагляд і допомога. Після стабілізації стану цієї людини, вона переходить на інший етап, на етап підгострої медичної реабілітації. Ці підгострий період супроводжується певними спеціальними реабілітаційними заходами, але крім того, на цьому етапі ще є достатньо суттєвий медикаментозний компонент. І після етапу підгострої медичної реабілітації пацієнт повинен перейти на етап довготривалої медичної реабілітації, який може повторюватись, який може циклічно навіть все життя людина отримувати. Оце все, що я вам зараз розповів, називається маршрут пацієнта, реабілітаційний маршрут. І, в принципі, в області вже на даний момент практично завершена робота по чіткому визначенню маршрута реабілітації для кожного пацієнта. Скажіть, будь ласка, а як довго взагалі триває реабілітація? В залежності від її ви так, от, я зрозумів, гострий, чи на даному етапі є таке поняття, це повторюю, світова практика встановлення індивідуального реабілітаційного діагнозу і встановлення, повторюю ще раз, акцентую увагу, індивідуального реабілітаційного плану для кожного пацієнта. Ну, на даний момент ми співпрацюємо з НСЗУ, пані Наталю, представник, то там визначений термін від 14 днів. Mm-hmm. На даний момент, в принципі, ми орієнтуємося на цей термін, тобто 14-21 день, мінімальний. Але взагалі, повторюю, ще раз підкреслюю, що це суто індивідуальний план для кожного пацієнта. Які виклики на сьогодні мають перед собою лікарі-реабілітологи та реабілітаційні заклади охорони здоров'я? Ну, перш за все, виклики дуже серйозні, пов'язані з збройною агресією Російської Федерації проти нашої країни. Велика кількість зараз в реабілітаційних установах знаходиться на лікуванні наших, на реабілітації наших захисників. Це специфічна категорія, це пацієнти, які потребують, ну, не тільки додаткової уваги, а й додаткового фінансування. Тому всі керівники цих установ, які займаються медичною реабілітацією наших захисників, з великим терпінням чекають від Національної служби здоров'я України якихось рішень з цього питання. Я б хотів би дуже, щоб пані Наталія. Пані Наталія, вам слово.
Так, я хочу сказати, що в Національній службі здоров'я є два пакети реабілітаційних. Це реабілітація медична дорослих та дітей від 3 років з ураженням опорно-рухового апарату і медична реабілітація дорослих та дітей від 3 років з ураженням нервової системи. В нашій області в 2022 році 33 заклади законтрактовані на реабілітацію опорно-рухового апарату. Загальна сума контрактів 263 мільйони гривень і 33 заклади законтрактовані на реабілітацію нервової системи. Сума загальна 155 мільйонів гривень. З чого складаються ці суми? Ці суми складаються з тарифа за реабілітацію, який підвищений в цьому році, і він складає 10 820 гривень за один епізод медичної допомоги. Один епізод медичної допомоги, як ми вже казали, це мінімум 14 днів реабілітації, може бути більше, але мінімальна кількість 14, і незалежно вони підряд ці 14 днів або там з перервою, ну, тобто епізод складає 14 днів. І я хочу сказати, що Національна служба здоров'я України виконує свої обов'язки перед лікарнями. За обома видами реабілітації в цьому році ми оплатили нашим лікарням Дніпропетровської області вже майже 275 мільйонів гривень. І я хочу сказати, що послуги медичної реабілітації, вони доступні не лише у Дніпрі, а в інших містах нашої області, і в Кривому Розі, і в Нікополі дуже потужна реабілітація, в Павлограді. У нас по кількості наданих послуг є лідер, ну, обласний реабілітаційний центр. Тобто ми реабілітацією займалися, ну, пакети були у нас з 2020 року, коли почала працювати програма медичних гарантій. Що доступно пацієнту за цими пакетами і як взагалі потрапити на реабілітацію? Ну, по-перше, якщо пацієнт потребує реабілітації, то йому необхідно звернутися до свого лікаря, з яким укладено декларацію. І за необхідності лікар, сімейний лікар, він створить в електронній системі охорони здоров'я електронне направлення на отримання послуги з медичної реабілітації. І можна звертатися в лікарню, яка має відповідний пакет. Як дізнатися про цю лікарню? Можна зателефонувати 1677 в контакт-центр Національної служби здоров'я України, і вам порадять, де найближча лікарня має такий пакет. Ще хочу сказати, що послуги реабілітації, вони можуть надаватися і амбулаторно, і стаціонарно. Все залежить від того, в якому стані пацієнт. І, як вже нам казали, є різні етапи, так, реабілітації. Тому і амбулаторні послуги також можливі. Можна також отримати направлення від лікуючого лікаря, який може спрямувати пацієнта за потреби на реабілітації. Як вже казали, складається індивідуальна програма реабілітації, лікарі моніторять стан пацієнта, надають саме послуги з реабілітації, все залежить від того, ну, тобто, який план створила команда реабілітаційна, тому що за вимогами пакету у нас рішення приймає не один який-то лікар, а є, ну,
кількість лікарів в команді, це і фізичні терапевти, і ерготерапевти, так, дякую. І, так, є там вимога до того, щоб психолог був у команді, або психотерапевт, або лікар-психолог. І соціальні працівники навіть. Соціальні працівники, це, наскільки я розумію, в цьому році додавали. І до вимог за пакетом реабілітації опорно-рухового апарату в цьому році було також додано психологічний супровід пацієнтів після перенесених травм, і в тому числі учасників, ну як тоді казали, операції об'єднаних сил. Також в цьому цей пакет передбачає безкоштовні аналізи, аналіз крові розгорнутий, біохімічний аналіз крові. Ну, тобто все це у лікарні вам потрібно, щоб розповів лікар, що входить до цього пакету. Що стосується нового пакету, так, і Національна служба здоров'я України, Міністерство охорони здоров'я, ми розуміємо, що цей новий виклик, з яким ми зіткнулися, реабілітація після поранень, це дуже важливо, і ну, цей пакет, він потребує з'явитися, так, якщо можна так сказати. Про цей пакет ми почали на Службі здоров'я України обговорювати ще в червні. Наразі, я сподіваюся, що найближчим часом вимоги до цього пакету, вони будуть вже затверджені Міністерством охорони здоров'я, тому що ну, тут дуже така робота йде з декількох міністерств, тому що зацікавлено Міністерство ветеранів в тому, щоб цей пакет був. І реабілітація в цьому пакеті, вона буде мінімум 28 днів, тобто ми не кажемо вже про 14, це більш повноцінне відновлення, ну, я так вважаю, так, що це буде більш повноцінне, і особливий акцент буде робитися на, ну, принаймні так планується, на психологічний супровід. Тобто це буде не поєднання таких пакетів, які є зараз. Тобто вони будуть, ці пакети будуть працювати і до кінця цього року, але буде окремий пакет для тих, хто постраждав від мінно-вибухових травм, і військових, і цивільних. І тут ми розуміємо, що мова йде і про контузії, і про ампутації, і все це потрібно врахувати, створюючи такий пакет. Ну, от в мене така інформація. Пані Наталю, я вибачаюсь, ви зазначили, що по нині існуючому пакету пролікований випадок НСЗУ проплачує в розмірі 10 800 гривень. Який буде оце? Тариф ми ще не озвучували тариф. Я так розумію, що це потрібно окреме фінансування, бо воно не вкладається в існуючий бюджет програми медгарантії 2022, ну, тобто пакету не було, і ми розуміємо, що немає резерву. Або, можливо, буде перерозподіл коштів з ковідного напрямку, ну, тому що ми розуміємо, що ми не сплачували ковід за запланованою сумою, ну, не було такої епідемії там останнім часом. Тобто все фінансування залежить від бюджету, який, можливо, буде додано до програми медичної гарантії. Це надзвичайно важливо. Ми орієнтувалися на даний момент на 14-16 днів згідно з вимогами НСЗУ. Якщо це буде 28, ви кажете? 28. Ми розуміємо, що ставка повинна бути підвищена, тому що працює ціла команда. Пане Ігор, скажіть, будь ласка,
Які наразі випадки вам найчастіше до вас потрапляють? Якщо це поранення, то які? Ну, ви, напевно, всі чули такі речі загальнолітературні, там в'єтнамський синдром, пам'ятаєте, в Америці це була така надзвичайно серйозна проблема. Та ж сама проблема була і в Радянському Союзі, та ж сама проблема існує і зараз. Просто в Радянському Союзі цьому питанню не придавали значення і замовчували. Людина, яка побувала в бойових діях, отримує, окрім навіть якщо вона не отримує поранення, вона отримує завжди суттєву психологічну травму. І ця людина потребує не тільки суто медичної, а й психологічної, іноді навіть і психічної реабілітації. Тому особливістю нинішніх випадків, тобто ми лікарі, цивільні лікарі, ми завжди лікували, займалися реабілітацією, мали певний досвід медичної реабілітації цивільних пацієнтів. Категорія, з якою ми маємо справу зараз, це наші захисники, потребує додаткової уваги, додаткових фахівців. Ну і дуже порадувала мене дуже пані Наталю, що НСЗУ піклується про це і вводять новий пакет. Адже всі оці норми пакетів цивільних НСЗУ, які працювали до сьогоднішнього дня, вони розраховані на цивільних людей. А оця категорія, яка з'явилась, наші захисники, вони потребують як додаткової уваги, як додаткових фахівців, так і медикаментозного супроводу на всіх етапах реабілітації. А це такі препарати достатньо високовартісні. Ну і крім того, вони потребують навіть по нормах, якими ми маємо керуватися для військовослужбовців, вони потребують зовсім іншого харчування. Угу. Тобто це великі затрати, тому ми дуже чекаємо від НСЗУ якоїсь реакції найближчим часом. Пане Ігоре, ми розуміємо, що довготривала реабілітація буде потрібною для наших захисників та і цивільних, ті, які також постраждали від війни, ще багато років після перемоги. Безперечно. І наскільки велике навантаження буде найближчі 5 років на реабілітологів? Колосальне буде. Колосальне навантаження. Зараз вже є прийнятий Міністерством охорони здоров'я наказ, він уже чинний, де визначено 68, мені здається, установ України, які будуть займатися реабілітацією військовослужбовців Збройних сил України, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тобто, підкреслюю, оце в'єтнамський синдром. Це люди, які отримали тяжкі поранення, якісь ампутації. Оця категорія пацієнтів буде потребувати реабілітації дуже довгий тривалий період, а значна частина із них протягом всього життя етапної циклової реабілітації. Я дуже дякую вам за інформацію. Я сподіваюся, що точно ми з усім впораємося, переможемо і всіх наших захисників вилікуємо. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗО, та Ігор Чабаненко, експерт з реабілітації департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА, говорили про реабілітацію під час війни. Зокрема, НСЗУ планує запровадити цього року новий пакет для постраждалих від бойових дій. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що були з нами.